Кілька смертельних ДТП сталося в Одеській області за останню добу. У районі Великодолинського в аварію потрапили батьки дівчини, яка вижила в автокатастрофі на трасі Одеса-Відіопіль у вересні 2019 року, в якій загинули 9 пасажирів. За неприємним збігом обставин подружжя направлялося на чергове судове засідання у цій справі до Відіополя та потрапило в ДТП приблизно в тому ж місці. В бік «Жигулів» врізалась вантажівка «МАН», яка виїхала на зустрічну смугу. 65-річний водій легковика загинув на місці, дружина загиблого, яка сиділа поруч, зазнала незначних травм. Шофера вантажівки доставили до лікарні. Ще одна страшна аварія сталася у районі Фонтанки. Під колесами ВАЗу загинув 10-річний хлопчик. Малюк був пасажиром мопеда, яким керував його батько. З незрозумілих причин чоловік виїхав на зустрічну смугу і там лоб у лоба зіштовхнувся з ВАЗом. Наразі водій мопеда в реанімації, його кров узяли на експертизу, щоб перевірити, чи був він у стані алкогольного сп'яніння.